Друзі, всім привіт! Радий вас вітати знову на моєму шоу Inspiration. І як ви знову помітили, я знову не один із прекрасними гостями. Разом зі мною сьогодні Даша Волкова. Це бренд-стратег і професіонал, яка займається персональними брендами. Вона допомагає як і особистим брендам, так і брендам компаній розвиватися. Даша? Так, все вірно. Андрію, дуже дякую за запрошення. І я рада вітати тебе в цей чудовий святковий вечір. Прекрасно. Я теж дуже радий, що це Різдво ми проведемо і разом з вами, і з Дашею. Сьогодні в нас з вами дуже буде цікавий випуск. І дуже специфічний. Одразу хочу сказати деякий дисклеймер. Ми сьогодні постараємося розібрати персональний бренд Ісуса. Сьогодні в нього день народження, і хотілося б це все проаналізувати. Як будувалася його репутація, як будувався його образ і в Біблії, і в переказах, і в релігії, і так далі. І головне, що я хотів би донести. Сьогодні ми нікого не хочемо образити. Ми не хочемо сказати нічого зайвого. Ми просто розбираємо історичну фігуру з позиції персонального бренду. Даша, одразу в мене до тебе запитання. Так. Ти захоплюєшся образом Ісуса? Так, я захоплююся образом Ісуса, тому що я вважаю, що це дійсно одна з найсильніших персоналій з точки зору і популярності, і взагалі розвитку особистого бренду, тому що, в принципі, напевно, немає людини, яка була б настільки ж популярною, як Ісус. Згоден. Ну, я вважаю, що, мабуть, немає навіть і компанії, яка була б настільки популярною, як і Ісус. І особисто я йому навіть трохи заздрю, хоча, мабуть, це неправильно. Хочу сказати від себе невеличку ремарку. Внести нас трохи в історичний контекст тієї події, коли все-таки виник Ісус як явище і як персона. Це сталося в той момент, коли через політичну напругу і через релігійну напругу суспільство шукало компромісу двох світів – азіатського і європейського. Консервативні вірування іудеїв і менш консервативні суперліберальні вірування язичників, греків, які собі дозволяли дуже багато вольностей, і шлюбних вольностей, і у відношенні до релігії вольностей, а також єврейська релігія, яка була максимально стриманою і канонічною. Ні одних, ні інших не влаштовувала та позиція, що, наприклад, на єврейських святинях відбувалися якісь ритуальні оргії язичників, а на язичницьких святинях не було доступу під час релігійних свят євреїв. Тому знайшлося таке покоління, яке вирішило цю всю ситуацію примирити. І один за одним виникали месії, які були в тій чи іншій мірі прихильниками або грецького стилю життя, або іудейського стилю життя. І найвдалішим месією в цьому плані був Ісус Христос. І сьогодні ми хочемо все-таки розібратися, як йому це все вдалося. Що він робив з комунікацією, що він робив з власним брендом, зі своїми послідовниками і так далі. Спеціаліст, сорі, не можна казати спеціаліст. Це звучить не так сексуально, просто все, я вже... Все, поставимо це. Хочеться, щоб експерт із персонального бренду це все прокоментував. Так, з задоволенням. Почнемо з самого початку. Народження, походження, сім'я Ісуса. Давай розберемо взагалі, з чого все розпочалося. А з чого все розпочалося, Андрію? Все розпочалося з непорочного зачаття Діви Марії, праведниці, дочки праведної Анни, яка була у шлюбі з простим робітником Йосифом, і в них народився посланник Бога на землі, якого прогнозували чи пророчили дуже багато пророків. Як взагалі цей меседж можна трактувати з огляду на персональний бренд Ісуса? По-перше, тут є історія про непорочне зачаття. І з точки зору персонального брендингу це вже починається якась легенда. Тобто історія, яка, скажімо так, не має чіткого описання, звідки з'явився Ісус. Тобто непорочне зачаття – це якась містика. І це означає, що створюється якась певна легенда.
І ця легенда, вона може трактуватись людьми по-різному. І от тут якраз вже починається так закладання першого зернятка в його містичне походження і в його, скажімо так, походження з небес. Так. Добре. Особисто для мене, звичайно, непорочне зачаття, це, як ти і сказала, це частина дуже великої, крутої легенди. І, до речі, і в іудейських джерелах також чекали Месію. І, в принципі, всі завжди в тих регіонах чекали Месію і прагнули, щоб прийшла якась людина, принесла їм правильне вчення, і вони з цим правильним вченням би отримали нове якісне життя. Це було дуже наразі, але проблема в тому, що в це не всі повірили. І можна сказати, що в момент виникнення самого християнства і в момент життя Ісуса йому не всі вірили. Точніше, йому вірили меншість. І це була зовсім невелика секта, яка постійно страждала від усіляких переслідувань, кар і так далі. І виходить так, що образ Ісуса, він був вже створений євангелістами, по суті, після його смерті. І цей образ, він був сформований із переказів очевидців і так далі. І тут мені важливо зрозуміти, як ми можемо описати взагалі цільову аудиторію Ісуса, що це були за люди, і на кого розраховувалися ці легенди. Це були широкі маси, чи це були якісь вузькі? Взагалі, як ти це бачиш? Дивись, так як ми все знаємо про Ісуса, і от ми з тобою зараз через 2000 років говоримо, що це найбільш видатна постать з точки зору персонального брендингу і взагалі популярності, то однозначно, що це було розраховано на широкі маси. І, напевно, у світі немає жодної людини, яка б не знала, хто такий Ісус Христос. Тому тут все зрозуміло. Що стосується пророків, в принципі, є у маркетингу таке поняття, як community-based маркетинг. Тобто, коли ти збираєш спочатку ком'юніті під свій продукт, там робиш якесь медіа, наприклад, або там, от як ти робиш відеоролики, а потім вже на це ком'юніті приходять люди, яким це цікаво, і потім вже продукт починає себе просувати через ось цей ком'юніті. Тому в цьому випадку також можна сказати, що це свого роду був community-based маркетинг, коли молодий бренд, як ти сказав, це була там невеличка спільнота людей, по суті вони були молодим брендом, і вони якраз використали ось цей інструмент зібрати навколо себе ком'юніті. А далі ми з тобою поговоримо, з якими інструментами це все відбулося. І вже на це ком'юніті транслювали свої ідеї. Тобто, чи правильно я розумію, що хоч і створювалися якісь мікрогрупи, але насправді ідеї були націлені на якісь широкі маси? Так, звісно, абсолютно так. І мене от цікавить, через те, що я більше цікавився історичним контекстом цього всього. І найяскравіша і найголовніша заповідь Ісуса – це любіть ближнього свого як самого себе. Що ми зараз чуємо в цій фразі? Для нас це просто фразеологізм. Через те, що ми вже за ці 2000 років, наш світ настільки переповнений любов'ю, хоча багатьом здається, що цього все-таки мало, але наш світ наповнений любов'ю і до ближнього, і до тварин, до всіх. Так, до всіх, що для нас якби порядок речей, тобто, а як інакше, як не любов'ю, так? Але треба розуміти контекст того часу, що тоді суспільство було набагато більш егоїстичним. І тоді все-таки вважалося, що любити свого ближнього, чи дальнього, чи ще щось, це якесь ноу-хау. І саме заради примирення ось цих конкуруючих там чи антагоністів релігійних, саме для цього і створювався цей меседж. Тобто виходить так, що Ісус вже закладав фундамент на примирення не те, щоби широких мас, а цілих народів. І от мені цікаво взагалі, яка команда взагалі з ним працювала, що він одразу зробив такий крутий масштаб?
Так, ну, я думаю, що, звісно, в команди якоїсь конкретної там піар у нього не було, тому що це було 2000 років тому. Однак ось ця ідеологія, в принципі, вона побудована на, ну, насправді на основних якихось людських потребах. Тобто ця ідеологія заснована на базових потребах людини. Потреба у їжі, потреба у безпеці, потреба бути причетним, приналежним до якогось ком'юніті. І як ми бачимо, тобто усі ці, навіть його чудеса, які він творив, вони всі стосуються якихось основних базових людських потреб. І от те, що ти говориш там любов, в принципі, ну, людина, вона, напевно, ну, на мою думку, вона запрограмована на те, щоб потребувати цієї любові, потребувати уваги там і ділитись цією любов'ю. І зараз ми там у сьогоднішній час ми маємо набагато більше можливостей для того, щоб проявляти цю любов і отримувати її. А у той час, коли там люди жили в якихось таких не дуже гарних умовах, цього, звісно, було менше. Однак, я думаю, все ж таки, що ось ця ідеологія, вона якраз була спрямована на те, щоб людину, ну, знайти в людині її людське. Тобто відрізнити її якраз від там, ну, тварин, так, та від, ну, показати те, що людина все ж таки вона може там відчувати, якось по-іншому сприймати світ і взаємодіяти з іншими людьми, і задовольняючи і основні якісь потреби, і вже трішки рухатись в духовну сторону. Супер. Цікаво, але знову ж таки, дуже цікавий момент, що всі прихильники Ісуса були антагоністами того часу, неформалами, сектантами і, в принципі, ну, малою маргінальною групою. І вони були проти і імператора, і проти церковників. Вони робили виклик абсолютно у всій владі. Зараз, наприклад, я розумію, що, в принципі, це класна піар-стратегія, ти там, грубо кажучи, збираєш якийсь мітинг, усі телеканали дивляться, що там взагалі відбувається, грубо кажучи, під Верховною Радою, про це всі починають говорити, ну, це просто... Ну, стандартна історія. Стандартна і дитяча, взагалі, дуже проста історія. Але тоді, от, як вони до цього додумалися, адже, ну, як таких бунтарів до цього не було там сотні років. Яка взагалі могла ними рухати ідея в ті примітивні, як нам здається, часи? Чи це просто нам здається, що це були примітивні часи? Через те, що, ну, от, християнство взагалі виглядає як ніби якийсь проект, який робили суперпрофесіонали ще тоді. Чи, може, ми помиляємося і все-таки їх робили пізніше, там якісь середньовічні священники це все писали? Так, я думаю, що все ж таки в якусь логічну історію це все склалося тоді, коли вже складались Євангелії, і, в принципі, люди могли переосмислити всю цю історію і, якби, описати її там з точки зору от такого бунтарства і показати, як це все відбувалось. По суті, це такий класичний сторітелінг, коли є протагоніст, є антагоніст, і є там люди з однієї та іншої сторони, які підтримують там обох героїв. Ось, тому, в принципі, я думаю, що от воно там трішки пізніше складалось, ніж відбувалось там на той момент. Також я хотіла ще додати про те, що у Ісуса з часом, якщо ми побачимо там його, скажімо так, ранні роки там, і ближче там вже до кінця, ми можемо подивитися, що в нього змінювався архетип його бренду. Тобто спочатку він був таким як простим хлопцем і з народу, і якби люди, ну, асоціювали себе з ним, тобто кожна людина може проасоціювати себе з цим героєм. Далі він став бунтарем, тобто він йшов проти системи, і потім в кінці він став героєм, тобто він страждав і він став героєм. І от ми можемо подивитись, як ось цей образ нашого протагоніста, як він змінювався з часом. І, в принципі, це нормальна історія для драматургії, коли герой змінює там свою поведінку і свій характер протягом історії, тому що це, ну, так набагато цікавіше, ніж герой він був спочатку одним, і до кінця він був таким однаковим, це буде зовсім не цікаво. Ось це тому... вже буде про Конана Варвара історія просто. Так.
Ось тому якби ми можемо прослідкувати ось таку зміну його архетипів. Супер. Мені цікаво, кожного народу в кожній країні по-різному зображують Ісуса. Так. Кому вірити, як ти вважаєш? Інстаграму. Ти заново перезадаш? Ну, давай. Давай. Як взагалі це все відбувається? Я, якщо чесно, не знаю, кому мені вірити. Зачем ти це говориш в кінці? А що, це смішно? Да. Ну, блін, можна і посміятися. Це дуже смішно. Ні, ну мені цікаво. Я не знаю, кому вірити, Андрій. Ну, хорошо. От в Ефіопії, Андрю. Там саме настоящий. Ну, дивись, я насправді дивилась це, вивчала це питання, і я читала, що ось в такому класичному вигляді, як зображується Ісус там з витягнутим лицем, там з бородою, там з довгим волоссям, його почали зображувати лише з 6 століття нашої ери. Тобто до того він був без бороди, там у нього було різне волосся і так далі. Також стосовно його там кольору шкіри, наприклад, зараз його зображують, ну і зараз, і там ще в 6 столітті його вже почали зображувати як людину зі світлою шкірою. Однак я читала британських вчених, як би це кумедно не звучало, однак вони дійсно задались питанням, як виглядав Ісус, і вони прийшли до висновку, що у нього був оливковий колір шкіри, тому що на той час, він був євреєм, і на той час, в принципі, євреї дуже багато спілкувались там з греками та іншими народами, і, звісно, він міг би бути там світлошкірим, однак, скоріш за все, він виглядав як типовий представник єврейського народу на той час, і тому в нього був такий там дещо смуглий, такий оливковий колір шкіри, скоріш за все. Так, звучить абсолютно правдиво. Я собі якось так це все і уявляв, через те, що коли зображують Ісуса в образі такого нордичного красення, то якось не дуже це все віриться, дивлячись на регіон, в якому він був. Так. До речі, от є такі дивні історики, вони в основному в Україні, там у різних країнах СНД, інших. І вони кажуть про те, що, наприклад, Ісус був насправді українцем або там ще щось таке. І там такі якісь паралелі проводять, вже якось хочеться до цього примазатися їм. Слухайте, кого ми обманюємо? Ясна річ, що він був ближче до того типажу. І мені здається, що просто коли вже європейські місіонери почали впроваджувати там християнство, вони, звісно, зображували його. Да, їм якось було би дивно йти з цим чоловіком, словом, який на них не схожий, і пропагувати його ідеї. Їм було просто комфортніше зробити його білим. Тому вони трохи його підбілили під себе. Так. Тепер я хочу, щоб... Так. Нас придадуть анафеми, шарики. Все нормально буде, чого там? Все буде прекрасно. Поки що ми нічого крамольного не сказали. Так. Це Стів Джобс і Ілон Маск. Це про візіонерство. Да. Спитать тебе, да? Можеш, да. Що можна сказати в цілому про місію, візію Ісуса? Як він це все формував і формувався як Месія? Дивись, перш за все, в принципі, як і у будь-якого сильного бренду, у нього повинна бути місія, звісно, і у Ісуса вона також була, очевидно. Вона полягала у тому, щоб навчити людей любити один одного, навчити їх якимось базовим законам взаємодії між собою, і так далі. Тобто, і всі його, знову ж таки, його чудеса, вони були направлені на те, щоб показати людям, або про те, що в них є якісь можливості, вони можуть змінити своє життя, по факту, або навчити їх любити якось ближнього свого і дальнього, і всіх інших.
Також ми можемо, там, наприклад, провести паралелі там, з Стівом Джобсом або Ілоном Маском, це також візіонери. Тобто, в принципі, я думаю, що Ісус, він був таким візіонером, мав велику мету, і він вів до неї людей, так само, як і найвідоміші підприємці, яких ми знаємо, і їх навіть важко назвати підприємцями. Це от саме якісь там візіонери і люди, які бачать більше, ніж всі навкруги. Клас. Це навіть, зараз, знаєте, всім підприємствам доводиться доводити, що беріть на себе якусь соціальну місію, хоча б там сміття на озері прибирайте. А тут людина бере на себе взагалі таку непосильну, як виявилось, посильну. Чи не посильну? Ладно, не будемо з цього приводу спілкуватися. Да. Таку важку і сильну місію, і з цією місією йде в народ. Я вважаю, що це подвиг. Це реально подвиг. Хочу розповісти один дуже класний момент, який в цілому вигадав Ісус, і я вважаю його геніальним. І взагалі, мабуть, всі маркетологи протягом цих століть старалися його якось використати. Давай, який? Про його історію про хліб та кров. Коли він казав про хліб та вино. Коли він казав, що хліб – це моє тіло, вино – це моя кров, вживайте моє тіло і мою кров, збирайтеся всі разом і згадуйте мене. По-моєму, це геніально. Через те, що до нього всі проповідники, як вони там пропагували християнство, вони там, чи не християнство, а інші релігії, вони просто приходили і казали, ти приймаєш нашу релігію? Хтось сказав ні, його вбивали. Хтось сказав так, він залишався. А якщо ти сказав 3 рази так, то ти взагалі там стаєш якимось мікроначальником. Такі були методи. У Ісуса ж був абсолютно віральний метод. Він казав, беріть венце, хлібчик, ідіть в гості і розповідайте про Ісуса. І це прекрасно. Через те, що ти приходиш в гості з вином, хлібом, ніхто на тебе не злиться. Ти налив вино, ви поїли, риби ще взяли. Бо Ісус і рибу також дуже багато їв і поважав. Словом, накрили гарний стіл, згадали Ісуса, і що в тебе, які в тебе спогади після цього вечора? Найприємніші. Найприємніші і найкращі. Це просто геній. І цим всі користуються. Oriflame, MV, ще ця геніальна жінка, що зробила косметику, господи, Estée Lauder. Да. Estée Lauder, вона теж цим всім користувалася. Щось тільки косметика цим користується. Ладно. Про чудеса Ісуса хотілося б ще поговорити. Да, давай. Як він це все провертав і для чого це все було, на кого це все було направлено? Це було направлено на простих людей, тому що якщо ми подивимося саму суть цих чудес, там, де він зцілював тих, хто не ходить, зцілював тих, хто не бачить, там і моє найулюбленіше чудо – це перетворення води в вино. Воно дуже непогане. Якщо ми побачимо, то всі ці чудеса, вони направлені на простих людей, у яких були якісь проблеми там, зі здоров'ям або з їжею недостатньо і так далі. Тобто він не робив чудеса для багатих людей і не робив там їм купу золота, і з неї 2 купи золота. Тобто він все ж таки дивився на тих, хто страждає, на тих, хто не має можливості там якось себе вилікувати або накормити, або ще щось. Тому, знову ж таки, це дуже віральна історія, тому що люди, основна маса людей, там більшість, вони переказують один одному якісь історії. Вони, в принципі, ці історії, вони створюються в процесі переказу. Тому, якщо там він зцілив когось, то, звісно, всі люди, які це бачили, вони підуть і будуть розповідати іншим. Якщо б він, наприклад, зцілив якогось там, не знаю, сина імператора, то, звісно, ніхто б про це там особливо не говорив, тому що там маленьке коло людей, і, в принципі, нікому це б було невигідно розповідати всю цю історію. А якраз з простими людьми це дуже просто зробити і розказати, йти в маси з цим чудом. Супер. Я згоден, що, в принципі, на звичайних простих людей, на широкі маси були ці всі дива направлені, і не тільки дива. Через те, що мені дуже подобається історія із Марією Магдаленою, яка, в принципі, була блудницею,
Але разом з тим вона була постійно в колі спілкування Ісуса, і вона йому розкаялася, він її вибачив, і в принципі її там називають однією із наречених Ісуса багато хто, містики там приписують їй взагалі якусь дуже круту роль. Чи то там офіційної дружини, чи ще щось, що не підтверджено, звичайно, в канонічних Євангеліях, але є такі там свідчення і слухи. І це ще раз означає, що він, в принципі, ставить навіть тих людей, які зробили якісь гріхи, він їх ставить як звичайні члени суспільства через те, що ставлення до таких людей в той момент було дуже погане. Через те, що ясна річ, що блудниць забивали камінням, крадіїв вбивали на площах і так далі. Але він казав, що всі ми помиляємося, і головне – це в правильний момент розкаятися. І людям це все дуже подобалося через те, що їх гріла ця ідея, що їх не заб'ють камінням, а якщо вони розкаються і більше так робити не будуть, то вони можуть стати повноцінними членами суспільства. І це революційна ідея на той момент. Для нас... Киньте камінь той, хто не грішний. Так. Це революція, і в цілому ми зараз цього не можемо зрозуміти, але історично це дуже крута подія. Я хотів запитати, взагалі, образ Ісуса зараз в популярній культурі, де його місце, через те, що ми знаємо, там і в 60-х про нього писали там рок-н-рольщики. Мюзикл «Ісус Христос суперзірка». Так. Про нього, що тут говорити, це, мабуть, найзгадуваніший персонаж у усіх періоди нашої там європейської історії. Що зараз? Де зараз Ісус в популярній культурі? Дивись, минулого року на Нетфліксі був серіал «Месія», і це було якраз історії, по суті, це показувалась історія про якогось певного месію, який з'явився, і він там рятував людей, і був, це такий не прототип, а навпаки, Продовження образу Ісуса. Також всім нам відомий Кан'є Вест, який дуже любить експлуатувати тему взагалі релігії у своїй творчості. У нього є альбом «Jesus is King» попередній. І, в принципі, він як людина дуже релігійна, однак він як людина, яка дуже вміє добре заробляти гроші і дуже вміє в маркетинг, він експлуатує цей образ. Наприклад, у нього є худі, які він продає там з його зображенням. Тобто він в образі Ісуса на цих худі. І він їх продає там по 250, по 400-500 баксів, якісь лімітовані колекції і так далі. Тобто ми бачимо, як на образі Ісуса людина в 2021 році робить мільйони, і він також експлуатує ось цю в принципі, всю ідеологію збирання навколо себе людей. Тобто мені в якийсь час здавалося, що Кан'є Вест, він взагалі вирішив, що він, не знаю, посланник Божий, і він повинен навчити весь цей світ слухати музику і носити круті кросівки. Він, мабуть, колись там запитав свого продюсера, так, як ми будемо просуватися? Той такий, є ідея, зараз дістає Євангеліє, каже, ось, дивись, так, починаю. Так, тобто, це якраз приклад того, як Ісус може повпливав на творчість сучасної зірки. А також є Джаред Лето, який він не використовує, скажімо, в своїй творчості, але в своєму візуальному образі він також дуже схожий до цих якраз канонічних зображень Ісуса, там довге волосся, борода, таке лице. Тобто він, коли він виходить на червону доріжку, він схожий, по суті, він схожий. Ось тому, і так багато таких прикладів є, коли люди прямо або якось опосередковано слідують ось цьому образу
вони його підтримують. І насправді це дуже круто, тому що це працює і це показує навіть людям, які не релігійні і вони не стикаються там з цим кожного дня там в своїй культурі, а це показує їм, як можна по-іншому дивитись на ось цей звичний образ Ісуса. Супер. Як ти думаєш, буде якесь ще продовження? Чи образ Ісуса вічний до кінця людства, чи ми мало знаємо про людство? Я думаю, що він буде змінюватись, тому що зараз, от як у нас була епоха, і є вона, по суті, зараз епоха Homo sapiens, і потім буде епоха, типу, як биосапіенс. Там, не биосапіенс, як вони називаються? Я без поняття. Андрюха, це ж ти в біткоїнах розбираєшся. Ні, це не з біткоїнами, это с, типа, тем... Нет, это про то, как люди будут, типа, с разными частями, там, например, вместо руки, там, протез, типа, нано... Типа кіборги, да. Дивись, от зараз у нас епоха Homo sapiens, і, по суті, можна сказати, що вона приходить до свого логічного кінця, напевно, тому що подалі вже будуть інші, люди будуть по-іншому виглядати, по-іншому вони будуть сприймати цей світ, і вони вже сприймають цей світ по-іншому. І от зараз дуже багато людей, які там вдосконалюють себе там за допомогою Google Glasses, там за допомогою якихось нанопротезів і так далі. І я думаю, що там через, не знаю, якихось 500 там, або 1000 років, можливо, там образ Ісуса, він буде виглядати там, реально зовсім по-іншому. І це нормально, тому що людство розвивається, воно повинно мати свого героя, воно повинно мати свого месію. Однак, звісно, цей месія, він адаптується до сучасних умов. Ось. От дивись, Андрію, хочу тебе тепер запитати. Є зараз таке поняття, як бренд-євангеліст. Тобто це люди, які є прихильниками певного бренду, і вони найперші там отримують щось, вони підтримують цей бренд там покупкою продукції, наприклад, або вони розповідають комусь. Як ти вважаєш, ось це поняття, воно прийшло якраз от з тієї епохи, коли були євангелісти з Ісусом, чи це якось потім трансформувалось? От як ти вважаєш? В принципі, етимологія, звичайно ж, звідти, але мені здається, що євангеліст – це такі більш, якби я створював би термін євангеліст, я би в нього вкладав набагато більше, ніж зараз прийнято вважати. Грубо кажучи, так, якщо ти перший знав про щось неймовірне, якщо ти все життя поклав на розвиток цього неймовірного, якщо ти постійно пропагуєш це щось неймовірне, якщо ти створюєш ком'юніті навколо цього неймовірного і масштабуєш це все на весь світ, як мінімум, так, ти євангеліст. Це, типу, як я слухав там одного філософа, який каже, я не можу називатися поки що філософом. У нього питають, чому? Він каже, тому що я написав ще менше 50 книг. А є люди, які випускаються з університету і на наступний день вже кажуть, я філософ. Типу такого. Тому в мене трохи завищена планка до євангелістів. Мені здається, що ті євангелісти, що зараз, то трохи не те. То просто прихильники. То просто, прихильники або ж ентузіасти, можна їх так назвати, через те, що там є дуже багато людей, які щось роблять за безкоштовно, заради розвитку, і так далі. Дякую, дуже цікаво. Будь ласка. Друзі, я вважаю, що ми дуже класно пройшлися погане слово, господи. Так, може ще щось скажемо? Ні? Можемо ще раз всіх поздравити з праздником, побажати смачної куті. Якої? Кутя, точно. Да, кутя? Я думав, що кутя на Пасху. Перепутався. Добре. Друзі, мені здається, що ми дуже плідно поспілкувалися і, звичайно, такі бесіди, вони дуже корисні через те, що ти дивишся на якісь дуже старі речі, але дуже по-новому. І найприємніше це розуміти те, що ті старі речі були зроблені дуже і дуже грамотно. І це для мене реально кайф і відкриття. Даша, поздравляю тебе з Різдвом. Я тебе теж поздравляю. Бажаю тобі найсмачнішої куті в твоєму. Так давай вітаю, скажи вітаю. Я сказав поздоровляю, це українською. Це поздоровляю? Поздоровляю, є таке українською. Давай ще раз. Починається.
Даша, я вітаю тебе зі світлим святом Різдва. Бажаю тобі в цьому році найсмачнішої куті. І я тебе вітаю з Різдвом. Бажаю тобі, щоб твоє Різдво пройшло в теплому сімейному колі. І також я бажаю всім нам і всім вам, хто дивиться це відео, також круто провести цей вечір різдвяний в компанії з нами та в компанії зі своєю сім'єю. Смачної вам куті. Ставте нас на різдвяний стіл на планшетах і буде класно, будемо всі разом сидіти за одним столом. Бажаємо вам дуже-дуже багато любові, але не забудьте підписатися на Дашин Інстаграм і Ютуб. І на Андрія Ютуб і Інстаграм. Підписуйтесь, ми говоримо цікаве. Дуже цікаве. Всім гарного дня, гарного вечора. Ми всіх цілуємо. Всіх буду. Господи, вже, блін. Все, ладно, давай ще раз. Ми всіх дуже цінуємо. Всім гудбай.